Щоб чітко розложити сфери співвідношень між СКУ і новим урядом, Світовий конгрес підготовив 4 меморандуми. Про це президент Світового конгресу детально описав під час прес-конференції з українськими засобами інформації Торонто. Щодо України, на початку моєї каденції в 2008 році ми хотіли нав'язати з Україною більш структуровані зв'язки і тому підписали 4 меморандуми співпраці по питаннях таких як захист людських і національних прав українців поза межами України, євроатлантичні прагнення України, піднесення іміджу України, питання української мови і визнання Голодомору геноцидом українського народу. Другий меморандум був по питаннях культури, третій – спорт і молодіжні табори, і четвертий – по питаннях Олімпійських ігор. З приходом до влади нового уряду в Україні відбулася зустріч СКУ із президентом України Віктором Януковичем. Коли прийшла нова влада минулого року, ми відбули зустріч з президентом України в червні минулого року, де йому представили ті 4 меморандуми співпраці, а також четвертий меморандум про наше бачення його праці після перших приблизно 100 днів урядування. Щодо меморандуму про перших 100 днів урядування, в основному, я не хочу ходити всі подробиці, але можу сказати, що ми на загал були заявили, що Світовий конгрес українців не підтримує і засуджує навіть такий різкий проросійський курс нової адміністрації президента, а також, що ми вболіваємо різними заявами про порушення людських і національних прав українців. Президент Бу нам заявив під час тої зустрічі, що меморандуми будуть вивчені і що ми одержимо офіційну відповідь щодо меморандумів співпраці, а також щодо нашого бачення його урядування. Можна сказати, що одиноку відповідь, яку ми дотепер осягли від президента, це що він назначив пані Герман як зв'язкову особу між адміністрацією президента України та Світовим конгресом українців, а також, що він передав наші меморандуми співпраці уряду України з огляду на те, що були там порушені бюджетні питання. 9 місяців пройшло, і нема жодної додаткової чи остаточної відповіді. І ми з того доходимо до висновку, чи робимо висновок, що президент України не бажає співпрацювати з Світовим конгресом українців на підставі тих меморандумів співпраці, які були підписані з попередньою адміністрацією. Внаслідок браку дальшої комунікації з урядом України, Світовий конгрес керував увагу на стосунки із державами і міжнародними організаціями, які мають відношення до України або до українського народу. Ми зорієнтувалися, що той курс, і проросійський курс, і непошана до людських прав є далі проблематичним в Україні. І з того приводу на річних загальних зборах, які відбулися в Перемишлю, в серпні минулого року ми вирішили зв'язуватися з міжнародними організаціями і урядами держав проживання української діаспори, щоб закликати ті міжнародні організації, демократичні уряди допомагати українській діаспорі і фактично українському народові, щоб не були, щоб запобігти тим різним порушенням людських і національних прав українців в Україні і поза її межами. Від початку своєї каденції вже відвідав 19 країн світу, де проживають українці, так би мовити, діаспорчани. І під час тих зустрічей маю ряд різних запланованих зустрічей, в тому числі із речниками політичними даної країни, де порушують ті питання, про які зараз говорив. На думку президента Світового конгресу, деяка міжнародна діяльність успішна, а деяка менш вдячна.
До успіхів належить робоча поїздка прем'єра-міністра Канади Стівена Гарпера до України, під час якої підкреслено історичний факт Голодомору, геноциду українського народу, і відвіданами Українського католицького університету та Українського музею Налонського підтримано поняття свободи слова. Я мав зустрічі і брав участь в делегації прем'єр-міністра Канади, як він їхав в Україну, ми його закликали, щоб він ясно дав відчути українському народові, що Канада далі цікавиться Україною, але що Канада не є сліпа, і що Канада бачить ряд різних порушень людських прав, і що Канада закликає владні структури України шанувати людські права українців. Ми закликали прем'єр-міністра Канади, щоб він відвідав пам'ятник жертвам Голодомору, щоб він публічно заявив, що Голодомор є геноцидом українського народу, а також, щоб він поцікавився тими питаннями, де був тиск з рамен СБУ, а саме відбув зустрічі з ректором УКУ і директором музею тюрми Налонського. З приємністю можу заявити, що прем'єр-міністр Канади ті всі питання порушує. Тобто він явно заявив, що Канада цікавиться Україною, він явно заявив, що Канада обліває питаннями порушень людських прав. Прем'єр-міністр Канади в Українському католицькому університеті в Львові заявив, що парламент Канади прийняв закон про визнання Голодомору як геноцид українського народу і відвідав і мав зустріч з ректором УКУ, а також з директором музею Тюрма Налонського. Так що така зустріч, такий візит, який фактично був тільки всього-навсього день і пів, на мою думку, був дуже успішним. І тут з того приводу хочу дати признання Конгресу українців Канади. До успішної діяльності також належить повернення в українські руки Українського народного дому у Перемишлі. Моя остання подорож була тепер до Польщі. Я мав зустріч з маршалом Сейму. З маршалом ми переговорили ряд питань. В першій мірі я подякував маршалу, що Сейм в 2006 році прийняв резолюцію про визнання Голодомору геноцидом українського народу, і що Польща є одною із 14 країн світу, яка визнала Голодомор геноцидом. Я подякував маршалу за це, що було успішно полагоджено остаточно питання Народного Дому і його справедливе повернення українській громаді. Я також закликав маршала Сейму, що з огляду на те, що Польща буде від 1 липня до 31 грудня очолювати Європейський Союз, і тому що Польща була фактично першою країною, яка визнала незалежність України в 91-му році, щоб Польща в той час, коли буде очолювати Європейський Союз, явно закликала Україну мати більш збалансовану зовнішню політику, а не такий різкий, як зараз, проросійський курс. Я закликав, щоб Польща, яка війшла до Європейського Союзу в 2004 році, а до НАТО в 1999 році, щоб вона переконливо дала відчути українському народові, що вхід до тих євроатлантичних структур є на користь української держави, є на користь українського народу. Менш успішними є стосунки із Російською Федерацією, яка різними способами пробує зліквідувати українські громадські установи в Росії. Намагання владних структур Росії зліквідувати наші дві найголовніші українські організації в Росії. Та, як вам, напевно, є відомо, ті різні скарги, які
є в офіційних документах і були в суді представлені Міністерством юстиції в Росії, є фактично, ну, можна сказати так, є юридичним фарсом. І лишилося тоді з рамен Міністерства юстиції Росії тільки одне питання, до яке було представлено в суді, а саме, що співголова ФНКУР порушив закони в Росії тим, що дав інтерв'ю Радіо Свобода, що був співорганізатором конференції по питанню україністики в Росії, де були порушені питання української мови, шкільництва і тим подібне. Ну і третє грубе порушення, що він був учасником, коли відзначали роковини Голодомору. Очевидно, Росія не числиться дуже часто із заявами не тільки Світового конгресу українців, але й різних міжнародних інституцій. І я думаю, що Росія дуже часто, туди навіть коли, скажімо, директор Бюра демократичних інституцій і людських прав при ОБСЄ заявляє, що в Росії є таке чи інші порушення, то Росія досить арогантно відповідає, що того бюра не потрібно. Так що я є згідний з вами, що з такою країною є тяжко просувати, так би мовити, демократичну агенду, але я думаю, що я бачу таку цікаву рекламу про Amnesty International, яка була по телевізії, де було сказано, що коли світ дивиться, тоді порушення припиняється, чи принаймні чи сповільняється той процес надуживання. І я думаю, що великих змін зараз швидким темпом не буде. Але я думаю, що ми можемо запобігти такому різкому порушенню людських прав української меншини в Росії, коли будемо звертати увагу, коли будуть демократичні держави звертати увагу, коли будуть міжнародні організації звертати увагу. В наступних програмах детальніше про повернення в українські руки Українського народного дому у старовинному Перемишлі. Маю велику приємність і шану бути учасником історичного моменту, а саме офіційного повернення народного дому об'єднання українців Польщі.